Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова цікава. Розважальна пізнавальна програма. Сьомий поверх. На годиннику 17.01 в прямому ефірі обласного телебачення Галичина програма «Сьомий поверх». В студії для вас працюють Олена Гаращук та Роман Матлюк. Доброго синичкиного дня! Саме таку назву має сьогоднішній день, а ще про нього кажуть «Зеновій день». І саме цього сьогоднішнього дня, 12 листопада, з великим нетерпінням чекають всі мисливці, тому що саме сьогодні кажуть, що потрібно вполювати хоча б одного зайця або зайчика, аби мисливський сезон вдався. Зрозуміло. Ну, а в мене, як завжди, історичний календар, який сповіщає, що в 1929 році, 12 листопада, народилася Грейс Келлі, якій суджено було стати відомою голівудською кінозіркою, любимою актрисою режисера жахів Хічкока. Ну, а потім вона стала дружиною князя Монако Ренє III і мамою нинішнього князя Монако Альберта II. Ну, а ще сьогодні світ відзначає це не свята, а такі дві події, як би сказати, так? Сьогодні День якості всесвітній і День боротьби з пневмонією. Оцей другий день, до речі, це стосується засобів масової інформації нас і лікарів-пульмонологів. Ми в цей день повинні ще раз наголосити, голосно сказати, нагадати всім державним діячам, а також керівникам департаментів охорони здоров'я, що ця хвороба нікуди, на превеликий жаль, не зникла. Вона є і по сьогоднішній день забирає людське життя. Ми б'ємо сьогодні на сполох. І саме тому сьогодні до нашої студії ми запросили авторитетного українського пульмонолога, заслуженого діяча науки і техніки України, доктора медичних наук, завкафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету, а крім того, іще і керівника міжнародних досліджень Миколу Миколайовича Островського. Пане Миколо, доброго дня. Ми щиро дякуємо, що ви до нас прийшли. Чесно кажучи, ми вже довго чекали з вами цю зустріч. У нас, на превеликий жаль, верніше у вас, не виходило. Хочу зразу сказати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас будуть виникати питання до пана доктора, професора, будь ласка, телефонуйте і напряму спілкуйтеся з ним. А у мене перше питання, Микола Миколаївич, до вас таке. Мені таке враження складається, знаєте, що ця хвороба з'явилася на планеті разом з людством. Незважаючи на те, що медицина розвивається, так? І на сьогоднішній день про деякі хвороби, які колись знищували людське здоров'я, забирали життя, ми вже про них навіть не згадуємо, тобто їх вже немає, медицина поборола. Чому пневмонія існує ще й по сьогоднішній день і так трагічно впливає на наше життя? Дякую, пані Оленко, ви абсолютно праві. Патологія, про яку ми зараз говоримо, пневмонія, це безсумнівно є інфекційне захворювання органів дихання, яке втягує в себе респіраторну частину легень, втягує в себе той компонент, який забезпечує обмін киснем між повітрям і кров'ю пацієнта. Безсумнівно, ця хвороба, оскільки вона інфекційна, вона посідає перше місце серед інфекційних захворювань на планеті Земля. Однозначно, і за часів, напевно, шумерської цивілізації, і за часів Древнього Єгипта були люди, котрі хворіли на пневмонії, були люди, які мали ті чи інші обставини, які спонукали так себе проявити свій стан здоров'я, щоб відбулося в них запалення легень. До сьогоднішнього дня дана проблема посідає шосте місце серед причин летальності в масштабах планети Земля. Є країни, де вона надзвичайно більш поширена, є країни, де з нею вміло борються і не дають таким пацієнтам померти, але тим не менше в середньому шосте місце ця хвороба посідає.
надзвичайно болісно втрачати людину, напевно, в будь-якому віці, але надзвичайно болісно втрачати наше з вами майбутнє, наших з вами дітей, онуків і так далі, і так далі. Тому дуже великої уваги будь-яка цивілізована країна, а сьогодні, напевно, всі країни є цивілізовані, приділяють аспекту смертності дітей від пневмонії. Бо це, рахуйте, що країна, цивілізація, економіка стає без майбутнього. Станом на 2009 рік вперше дане свято чи дана дата була відзначена 12 листопада 2009 року, то станом на 2009 рік смертність від пневмонії серед дітей була настільки глобальною, що я не буду вас загружати цифрами, кожні 20 секунд помирала одна дитина. Власне, це і спонукало в 2009 році 100 провідних організацій, державних фондів, волонтерських організацій, установ, які займаються проблемами пульмонології, зокрема пневмоніями, об'єднатися і утворити таку дату, яка називається Всесвітній день боротьби з пневмоніями, як ви гарно і сказали. Добре, але чому і по сьогоднішній день ця хвороба має таку велику потужність? Хвороба має потужність, тому що нікуди не діваються ці збудники, нікуди не діваються групи ризику пацієнтів, які здатні простудитися. Та? Пневмонії, безсумнівно, є різні. Пневмонії бувають як і легкі, так і тяжкі. Пневмонії бувають в здорових людей, які по тих чи інших причинах дали можливість в організмі активуватися ті інфекції і викликати запалення легень. Так і бувають пневмонії в пацієнтів з цукровим діабетом, бувають пневмонії в пацієнтів онкохворих. Ці пневмонії є набагато агресивніші, ці пневмонії мають набагато гірший перебіг. Ми нікуди не втечемо від тих зовнішніх факторів і нікуди не втечемо від внутрішнього наповнення організму людини, тому ці пневмонії як були, так і будуть, так і, напевно, залишаться ще не на одне покоління і вчених, і лікарів, які будуть їх лікувати. Правда, з винайденням антибіотиків в 20-х роках вже 20-го минулого століття смертність від пневмоній зменшилася в сотні разів. Набагато завдяки, станом на сьогодні, говорять, що завдяки винайденню антибіотиків і тому впливу, який антибіотик зробив на перебіг пневмонії, сформувався новий соціальний клас. Це клас пенсіонери. Раніше такі люди набагато менше доживали до такого похилого віку. Відповідно, вдала боротьба лікарів вдалими фармацевтичними препаратами з такою патологією, яка називається запалення легень, от сформувала цілий клас старшого покоління, цілий клас наших батьків, наших бабусів, дідусів, завдяки яким станом на сьогодні ми вміємо правильно, напевно, накрити стіл з 12 стравами на Різдво чи скласти кошик на Пасху. Це теж велика заслуга і показник того, що не все так погано. Так, є ця проблема, є ця патологія. Є певні цифри захворюваності і в Україні, і в Івано-Франківській області, і в світі. Так, дорого лікувати пневмонії станом на сьогодні. Так, в зв'язку з пандемією COVID-19 і їх вторинним ускладненням, яке називається вторинні бактеріальні інфекції, власне пневмонії, смертність, напевно, в світі за 2020 рік, як і в Україні, і в Франківську від пневмонії, геометрично чи галопуючи зросте. Але є успіхи, ми знаємо чітко в лице ворога, ми знаємо чітко в лице засоби боротьби з цим ворогом, і ми, повірте мені, боремося за кожне життя, щоб його зберегти. Микола Миколаївич, дуже часто пацієнти, які приходять до вузько кваліфікованого лікаря, так, чують таку фразу. Я теж, до речі, неодноразово чула, бо доводилося звертатися, де ж ви раніше були. І я знаю, що дуже багато пацієнтів дійсно відтягують зустріч з лікарем, так, не дуже поспішають, намагаються певний період лікуватися самим, однак не виходить і тоді звертаються до лікаря. Але бувають пацієнти такі чемні, які зразу приходять до сімейного лікаря. Але, на превеликий жаль, сімейний лікар, я з великою повагою до сімейних лікарів, тому що знаю, яке навантаження у них, особливо сьогодні. Однак вони намагаються самотужки лікувати ту чи іншу хворобу. Я розумію, що це професіонали, що вони знають свою справу. Однак, ну не можу, от я не можу в це повірити, що одна людина спроможна достеменно знати про той чи інший орган,
Ну, на такому ж рівні, наприклад, знати про легені, як знаєте ви пульмонолог, або як знає про серце кардіолог. І вони намагаються певний період проміжку часу лікувати нас за якимись протоколами. Я розумію, протокол – це є певні правила, так? От я їх читаю, я цими правилами лікую цього пацієнта. І таким чином не завжди це спрацьовує. І коли доводиться вже до певної стадії, тоді вони відправляють нас до вузького спеціаліста. Як на ваш погляд, я розумію, що ви не адміністрація медична, так? Ви не в департаменті працюєте, але, можливо, ви теж, як лікарі вузького профіля, можете на такі речі впливати і сигналізувати. Як зробити от швидший цей перехід пацієнта до вузького спеціаліста, щоб не затримуватися так довго у сімейного лікаря? Дякую, пані Оленко. Дійсно, ми не працюємо в департаменті охорони здоров'я, хоча не одного працівника департаменту дали путівку в життя на нашій кафедрі і делегували на такі керівні посади. Стосовно тих речей, про які ви говорите, сімейна медицина, однозначно знімаємо перед ними шапку, тому що ці люди станом на сьогодні роблять неймовірне, стримуючи цей вал пацієнтів, правильних пацієнтів, пацієнтів, які потребують дообстеження, які потребують лікування, але повірте, що вони роблять надзвичайно велику роботу станом на сьогодні, як сімейна медицина. Щоб ми з вами зрозуміли пріоритетність тих чи інших патологій і відношення сімейного лікаря до цих чи інших патологій, то тут абсолютно вірно ви замітили, що вони мають багато патологій. 60% первинних звернень до сімейної медицини станом на сьогодні в масштабах нашої держави України, це є, звертаються пацієнти з кашлем. Та людина, яка кашляє, становить 60% звернень до сімейного лікаря, особливо в епідемічно напружені періоди чи в період пандемії, такі, як є зараз. Виходячи з цих позицій, що до них звертається така велика кількість пацієнтів, ми чітко регламентували ті етапи надання медичної допомоги сімейним лікарям і їхні знання в тому, що їм повністю розв'язані руки. Ми спочатку навчили, потім перевірили, чи добре навчили. Так? Відповідно, вони не то, що мають право, вони зобов'язані лікувати таку патологію, яка є пневмонією, яка посідає реально шосте місце серед летальності і перше місце серед інфекційних захворювань. Не завжди потрібен фахівець-пульмонолог. Фахівець-пульмонолог потрібен тоді, коли пацієнт з пневмонією виходить з-під контролю сімейного лікаря. Це надзвичайно, це хай буде 20%, 30% тих пацієнтів зі 100, які мають пневмонію. Відповідно, далі, коли лікар діагностує цю пневмонію, її діагностувати надзвичайно легко, це проводиться рентгенографія. Зміни, на, крім клініки, крім аускультації, крім скарг пацієнта, крім температури 38, та, лихоманки, крім нежиті, крім задишки, наприклад, крім кашлю, крім болі в грудній клітці, робиться рентгенографія. Рентгенографія чітко дозволяє констатувати в пацієнта наявність пневмонії. Далі ви згадували протоколи. Це гордість сучасної української медицини – це, власне, пульмонологічні протоколи. Ми перша спеціальність пульмонологія, яка концентровано, координовано, кожен рік оновлюючись, випускає ці протоколи. Це є чітке керівництво для лікарів в плані і діагностики, і тактики ведення, і чітких препаратів, які повинні бути призначені, скажімо, лікарями сімейної медицини. Відтак, якщо ці препарати не працюють, безсумнівно, лікар буде давати направлення на госпіталізацію чи в терапевтичне відділення, чи в пульмонологічне відділення, і ми будемо вже продовжувати боротьбу з цією патологією. А так, я думаю, що станом на сьогодні, вмію вам сказати чи підсумувати оцим коротке резюме такими гарними словами. Станом, як на одній з великих доповідей на Національному конгресі, говорив, що на пневмонію в Івано-Франківській області хворіти безпечно. Та команда, та, яку я представляю, це приблизно 40 лікарів-пульмонологів разом з науковими працівниками, ті, котрі мають фах пульмонологія, зробили все для того, щоб навчити і сімейних лікарів якісно вести цю патологію. І коли я сказав, що на пневмонію в Івано-Франківській області хворіти безпечно, це дуже сподобалося нашій альфа-особі в пульмонології, академіку Фещенко Юрію Івановичу, це головний пульмонолог нашої країни. І він дотепер так говорить: не вмієте, поїдьте до Франківська, лікарі Островського вас навчать, як правильно лікувати пневмонію. То я би хотів заспокоїти наших телеглядачів, і сімейний лікар справиться з вами. І як буде потреба, абсолютно пульмонологічна школа Івано-Франківської області, Прикарпаття, яка станом на сьогодні входить в топ-5, напевно, пульмонологічних шкіл нашої держави, яка відома і на території України, і далеко за її межами, зробить все для того, щоб ви з посмішкою вийшли через парадний вхід
кожного лікувально-профілактичного закладу. Ще одне таке питання. Зараз на сьогоднішній день дуже багато керівників і міської влади, так, і департаментів. Вони майже кожного дня виходять і кажуть про те, що не вистачає медичних працівників. Так? В зв'язку з тим, з цією епідемією, яка об'єднала, на превеликий жаль, таким чином весь світ, не вистачає медичних працівників. І тепер дуже багато вузькопрофільних лікарів, це, наприклад, лори, кардіологи, і ще хтось, вони перекваліфіковуються і раптом стають інфекціоністами і пульмонологами. Я відверто вам хочу сказати, що, наприклад, я би не хотіла би потрапити в руки таких спеціалістів, тому що, а за який проміжок часу вони змогли так перекваліфікуватися і вже дуже добре знати, як лікувати цю хворобу? Ну, от ваш погляд як пульмонолога на такі речі. Чи можна таке це робити? Я розумію, що не вистачає пульмонологів. Дякую, пані Оленко. Я зрозумів суть запитання. Станом на сьогодні кількість пневмоній в області зросла в сотні разів. Станом на сьогодні, я вам скажу дуже коротеньку річ, у нас є відділ, великий, гарний, потужний відділ на Франка 17 на третьому поверсі, пульмонологія наша. В березні-квітні місяці там лишилося два працівника. Ми попросили, не попросили, а ми дали федеральних працівників, щоб в цей час підтримали ці відділи на ці всі речі. Ми так вийшли з ситуації. Тобто і те, що багато людей, особливо багато людей пенсійного віку, які безсумнівно є групою ризику для коронавірусної хвороби, звільнилися і пішли, вони мають на це право. Це треба просто говорити з колективами, говорити з санітарками, говорити з медсестрами, говорити з простими лікарями, щоб їх якось мотивувати. Не завжди виходить, напевно, і меру, і губернатору, і міністру мотивувати фінансово, але повірте, то виховання, яке є в нас, деколи емоційна мотивація теж дуже сильно дозволяє, скажімо, спонукати працівників залишатись на робочих місцях. Станом на сьогодні той вал проблеми коронавірусних пневмоній, а це є вторинні пневмонії, початок вірус, далі приєдналася бактерія і утворюється так звана вірусно-бактеріальна пневмонія. Ще раз наголошую, ми давно, ще в 2007 році, як пульмонологи, делегували право лікувати пневмонії, на відміну, наприклад, від хронічного обструктивного захворювання легень, та делегували лікувати право пневмонії, делегували терапевтам. Станом на сьогодні це є загальнотерапевтична проблема. Я пульмонолог, але зрештою я і терапевт. Кардіолог, наприклад, він кардіолог, але в цілому ці всі спеціальності, чи там ви казали лор, чи фізіотерапевт, чи інші якісь моменти, бо різні лікарі зараз прийшли нам на допомогу. Та, але нас всіх об'єднує та річ, яка називається внутрішня медицина, терапія. Та, і терапевт має право лікувати так само ці пневмонії. Є, ще раз наголошую, є протоколи, є стандарти. Розумієте, в чому була роль наша як пульмонологів? Ми одні з першими на території України випустили, власне, колектив нашої кафедри і обласні пульмонологи, яких ми долучили до цієї роботи, це Івано-Франківської області, Закарпатської області, Львівської області. У нас вийшли такі регіональні методичні вказівки, де було чітко розписано, який препарат обирати, кому препарат давати, при якій тяжкості пневмонії і так далі, використовувати ті чи інші медикаменти. Це зайняло багато часу. Колись сказав один з американських президентів, що йому треба підготувати виступ на 10 хвилин, він буде готувати його 2 тижні. Якщо підготувати на 20 хвилин, відповідно, він буде готувати його тиждень. А коли його не лімітують в часі, він може до виступу не готуватися. Тут колосальна робота полягала в тому, щоб не розписати цілу енциклопедію про коронавірус, як він ускладнюється пневмонією і як його лікувати, а ми це вжали в 8 сторінок тексту. Я думаю, що 8 сторінок тексту, який чітко регламентує покроково надання медичної допомоги пацієнтам, в яких розвинулись вторинні бактеріальні ускладнення в формі пневмонії при коронавірусній хворобі, здатен вивчити, проаналізувати і запам'ятати будь-який випускник вищого медичного навчального закладу, особливо терапевтичного профілю. Тому я сподіваюся, що вони якісно ці речі лікують. Зрештою, ми всі зараз на полі бою. Я до вас сьогодні теж прийшов не з лекційної аудиторії, а з лікарні. Відповідно, пройде певний період часу, і всі наші
і удачі, і неудачі, і досягнення, я думаю, будуть проаналізовані. Це буде своєрідною школою, можливо, школою, де мертві вчать живих. Кожен зробить свої висновки, кожен глибоко всередині проаналізує кожен успіх, який врятував пацієнта від інтубації. Проблема не заінтубувати, проблема зробити так, щоб сумісні зусилля сімейного лікаря, сумісні зусилля терапевта, хоч він кардіолог, чи хто хочете інший, чи гастроентеролог, та, який вміє це лікувати, і пульмонолога призвели до того, щоб пацієнт не став кисневозалежним, щоб пацієнт не потребував кисню, не потребував інтубації. Проблема не інтубації, проблема зняти живою людину потім із інтубаційної трубки. Оце є проблема. І тут нам необхідна консолідація всіх зусиль, будь-яких спеціальностей, хто вміє допомагати, хто хоче допомагати. Ми зараз стоїмо тільки на початку цього складного шляху. Станом на сьогодні Україна готується запросити медичну допомогу, тобто лікарів різних з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми вже прорахували ці моменти, що як буде далі таке галопуюче наростання кількості нових випадків коронавірусної хвороби, нам не хватить ні молодшого медичного персоналу, ні середнього медичного персоналу, ні лікарів будь-яких спеціальностей. Тобто потрібна консолідація, потрібно впевнено йти вперед, не потрібно панікувати, потрібно вчитися, якщо чогось не вмієш, потрібно, дуже велика річ, це аналізувати свої помилки, та, і йти вперед для того, щоб служити народу Прикарпаття в такий пандемічний період, в який нам довелося жити, пройти його з честю і отримати задоволення від тих людей, яких ти бачиш через ті запотівші окуляри, але очі яких тобі дякують за те, що ти є біля них. Нещодавно на одному каналі державному прозвучала така інформація, що Україна бере чи буде брати участь у міжнародному дослідженні вакцини. І серед кількох міст, їх було небагато, було названо і місто Івано-Франківськ. Чи знаєте ви щось про це, а можливо ваша кафедра і бере участь у цих розробках, дослідженнях? Дякую вам за таке запитання. Дійсно, це є надзвичайно великий, з одної сторони, прорив, з іншої сторони, довіра до України як держави, що провідні фармацевтичні компанії світу, ви розумієте, що це не буде, що це буде високорозвинута країна, яка вже розробила вакцину, це західна півкуля, та, які довірили українським лікарям випробування таких вакцин. Станом на сьогодні ви знаєте ці речі, це безсумнівно є місто Київ, це безсумнівно є Вінниця, це безсумнівно є Львів і це є Івано-Франківськ. Та в нашому місті станом на сьогодні 4 заклади готові до початку цих досліджень. Імовірно, ці дослідження почнуться десь в другій половині листопада місяця. Це є, ще раз наголошую, це є надзвичайно безпечне дослідження, це є надзвичайно якісна вакцина, це не вакцина невідомого походження. Це буде круте, гарне дослідження, яке безсумнівно принесе користь тим людям, які приймуть в ньому участь в плані формування в них імунітету і в плані їхнього вкладу в розвиток і доведення безпечності і дієвості даних препаратів. І так, той колектив, який я очолюю, теж буде брати участь в такому дослідженні, якщо Державний експертний центр України, Міністерство охорони здоров'я дозволить. Ми відібрані в це дослідження. Станом на зараз є певні організаційні моменти, якщо буде на то підпис міністра охорони здоров'я і рішення Державного експертного центру, то ми будемо хотіти приймати в ньому участь. Тобто треба наголосити нашим глядачам, напевно, ще про те, що це будуть добровольці, так? Ніхто таємно нікого лікувати, не буде вакцину лікувати. Абсолютно вірно. Це все людина як свідомо йде на такі речі, і вона під постійним наглядом буде лікарів, так? Дослідження буде тривати, щоб ви зрозуміли скрупульозність і тривалість. Ви знаєте, скільки, наприклад, Russian Federation проводило своє дослідження своєї вакцини. Та? А дане дослідження, яке входить на терени Івано-Франківської області, воно буде тривати 2 роки. Від моменту вакцинації ми 2 роки будемо спостерігати за станом здоров'я цих пацієнтів. Тобто це є глобальне, високотехнологічне, надзвичайно скрупульозне дослідження, результати якого абсолютно будуть прозорі, опубліковані і ніхто під сумнів такі тривалі дослідження ставити
ну, не то, що не може, це абсолютно не відповідає здоровому глузду. Ну і завершуючи потихеньку нашу розмову, у мене таке запитання, яке мене просили обов'язково вам задати. Я, до речі, сама чула нещодавно, як одна жінка другій казала про те, що вона не змогла в аптеці знайти вітамін С і цинк. І я чула, що дуже багато людей з початком пандемії, так, почали пити ці препарати. Наскільки вони дієві, взагалі кому їх треба пити, чи взагалі їх не потрібно пити? І якщо потрібно, то ну, це що, нон-стопом їх треба пити, чи як? Дякую. Дійсно, є в нас відповідна доказова база. Не так багато препаратів, які діють на сам коронавірус, по суті, їх аж так багато і немає. Є певні зрушення в організмі, які провокує вірус, і є препарати, які мають під собою чітку доказову базу, що там одні препарати діють на інтерлейкін 6, там інші препарати діють на якісь інші показнички. Та, по суті, станом на сьогодні доведеною дієвістю для лікування коронавірусної хвороби ми можемо охарактеризувати там певний глюкокортикостероїд. Та, тут є свої плюси. Станом на сьогодні про ті речі, про які ви говорили, і цинк, і вітамін С. Безсумнівно, один впливає на імунну відповідь. Мається, ну, і один, і інший, по суті, вони впливають на імунну відповідь. І один, і інший були використані на території ряду країн. І Китаю, і Франції, і Канади, і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії. І показали, що при прийомі таких препаратів, але в високих дозах, це стосується вітаміну С, там повинні бути не добові дози, там не 500 мг, а більші. Ваші сімейні лікарі знають ті дози, звернетесь до них, вони вам правильно попризначають ці препарати. Відповідно, ці речі будуть працювати на зміцнення ресурсу організму. Вони є антиоксиданти, та вони забезпечують підвищення опірності організму. Чи приймати тривало вітамін С, чи приймати коротко? Скажімо, якщо є пневмонія, є одне дозування. Там необхідно більш тривалий прийом цього препарату, якщо це є вторинна коронавірусна пневмонія. Якщо це є профілактична мета, там менші дози і менший період часу приймається даний вітамін С. Чи обов'язково приймати вітамін С? Я думаю, що і ваш прадідусь, і моя прабабуся, коли були живі і не було в аптеках вітаміну С, могли його знайти в тих чи інших продуктах, та якісних, сезонних і так далі, і так далі. Я думаю, що стосовно цинку є теж багато речей, багато різних харчових продуктів, де міститься цей цинк. Безсумнівно, коли вже є коронавірусна хвороба, ми призначаємо і цинк, призначаємо і вітамін С. Але в нас, знаєте, така, напевно, ментальність народу, що в кожного має бути склад солі, цукру, сірників вдома і так далі, і так далі. Станом на сьогодні я знаю кілька родин, які мають запаси ліків, які сколихнуть стратегічні запаси будь-якого лікувального профілактичного закладу. Відповідно, можливо, тому є якісь перебої, але станом на сьогодні, якщо ви зайдете в інтернет-пошукувач і напишете «купити вітамін С» чи «купити цинк Івано-Франківській області», ви його точно, чи в місті Івано-Франківську, ви його точно знайдете. Отже, ті люди, які споживають, тобто, це все це нормально? Це гарно, це потрібно. Зазвичай ті люди мають, окрім вітаміну С, вони ще мають склад гречки на кухні, але зараз не про це. Микола Миколаївич, ну і підсумовуючи нашу з вами розмову, дуже багато сьогодні було сказано і нашим телеглядачам, ну і я думаю, що кожен для себе щось знайшов. А от тепер питання, можливо, не для глядачів, а таки до вас. Чи задоволені ви своєю роботою, своєю професією? Дякую вам за запитання. Я вмію відповісти, напевно, ствердно сказати, що так. Та ми всі, коли я 30 років тому, та в 1990 році я поступав в медичний університет, тепер назва Івано-Франківський національний медичний університет. Я тоді точно не планував бути ні професором, ні директором, ні ректором, ні доктором наук. Та я тоді планував бути лікарем. Ніколи не думав, що я, маючи кілька поколінь лікарів вдома, як правило, вони були хірургічного всі профілю, там травматологи, акушер-гінекологи і так далі, і так далі. Я ніколи не думав, що я буду терапевтом. Та були якісь інші сподівання, мрії.
і так далі, і так далі. Але склалося життя так, що станом на сьогодні я терапевт, я пульмонолог в першу чергу. Та? Я надзвичайно гордий тим, що я є пульмонолог. Я ніколи як пульмонолог, я завжди був дуже гордий бути пульмонологом і лікувати власну легеневу патологію. Але я ніколи не думав, що мені... Я думав, що найстрашніший рік – це був 2009-2010, оцей каліфорнійський грип. Ми тоді теж дуже потужно боролися з пандемією, тільки іншої поширеності, з іншою летальністю. І ніколи не думав, що в нас буде ще щось таке цікавіше, яке сьогодні виявилося в коронавірусну хворобу. Мені дуже приємно, я не побоюсь цього слова, очолювати пульмонологічну школу на території Івано-Франківської області, можливо, якось керувати цими процесами. Ще раз повторюся, в нас є всього, я один, ну, нічого собою не представляю. Та? Основне – це колектив. Я от хочу подякувати, користуючись нагодою, колективу пульмонологів. Їх, кажу, є 30-40 людей в Івано-Франківській області. Це і практична охорона здоров'я, і працівники кафедри фтизіатрії і пульмонології, інших кафедр Івано-Франківського національного медичного університету. Станом на сьогодні ці люди роблять надзвичайно потужну роботу. І ви питаєте, чи я задоволений? Так, якщо я ввечері йду додому і думаю, що я сьогодні там поміг там 5 чи 10 людям не потрапити, не стати кисневозалежними, не потрапити на апарат ШВЛ, та, чи можливо одному комусь там на кілька днів своїми ногами зійти з інтубаційної трубки, та, то я ще більше задоволений від того, що думаю, що цих 30-40 людей, які представляють сьогодні школу пульмонології Прикарпаття, допомогли сотням людей в масштабах Івано-Франківської області. Хочу повторитися, що напевно, це приносить велике задоволення. І хочу повторитися тому, що весь цей колектив, всі ці люди, це ми говоримо тільки про лікарів, та? А ще є медсестри, ще є маніпуляційні медсестри, ще є, безсумнівно, молодші медичні працівники, ще є навіть ті люди, які розгружають той хліб, який пацієнти їдять в тих наших коронавірусних лікарнях першої лінії, і водії, і всі решта. Я думаю, що кожен з нас успішно служить на своїх робочих місцях і народу України, і народу Прикарпаття. Микола Миколаївич, ми дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за сьогоднішню розмову. І всім нашим телеглядачам, у нас в гостях був доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, завідувач кафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету Микола Миколаївич Островський. Ну а через декілька хвилин в нашій студії нові гості. Впізнали? Це ж я, Карл Ольбрехт Віктор Ігнасіо Діонісій 19, більш знаний як ковід. Коли мене вигнали з Китаю, я прийшов у Європу ще геть молодим і зеленим. Я мав придумати, як зміцнити і феєрично продовжити своє турне. Бо ж самою лише лихоманкою і кашлем вже нікого не здивуєш. І я придумав. Я заволодів людськими емоціями. Страх. Байдужість. Який ідіотизм цей карантин? Ненависть. Виселяйтесь геть, зараз. Тепер вже нічого не може завадити моєму пануванню. А це що? Чи потрібна вам допомога? Може в магазин сходити? Доброта? Сусіди, до аптеки за рогом завезли маски. Я зараз тут, комусь взяти? Щедрість? О ні, тільки невдячність. Пандемія закінчиться, а пам'ять про людські вчинки залишиться. Переможемо коронавірус добрими вчинками. Бо, а розкажи щось зі своєї молодості. Ну, добре. Були такі часи, коли я думала, що я ніхто. А чому? Людство тоді тисячами йшло за блогерами чи платило мільйони футболістам, а нам, медикам, не надавало особливої цінності. Та потім до нас стала прикута увага всього світу. А чому? Бо в Україну прийшла пандемія коронавірусу. Ти злякалася? Так, але не хвороби.
Після кожного кількадобового чергування я боялася принести вірус у власну домівку. Але мій страх допомогли побороти мої сусіди і сусіди моїх колег по всій країні. Дякуємо! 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 І ви перемогли хворобу? Перемогли, так. Пам'ятай, сонце, усе погане рано чи пізно закінчується, а пам'ять про людські вчинки залишається назавжди. Триває програма «Сьомий поверх», ми у прямому ефірі. І 9 листопада президент України підписав указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Серед нагороджених є троє наших земляків, серед яких директорка Івано-Франківської обласної бібліотеки для дітей Ірина Тацакович, яка отримала звання «Заслужений працівник культури України». І сьогодні пані Ірина в нашій студії. Доброго вам дня. Ну, звичайно, в першу чергу хочемо привітати вас з таким великим званням. Ми розуміємо, що такі речі просто так не даються. Що, як ви вважаєте, за що вам дали таке звання? Дякую вам. Доброго вечора всім. Звання високе, воно дуже почесно. І, напевно, такий момент дає переосмислити десь весь попередній шлях своєї професійної діяльності. Воно десь не просто так все йде, а воно так, як по цеглинці будинок будується. І так, напевно, моя діяльність, заходи, моє ставлення до роботи, моє дбайливе ставлення до колективу, формування, поступи вперед, напевно, десь воно десь оцінили. Наше керівництво так, напевно, вийшло. А як ви нещодавно думаєте? Ваш заклад відзначив 75 років від дня заснування, так? Незважаючи на такий поважний вік, вас можна назвати дуже такою молодою і сучасною бібліотекою. Не тільки тому, що ви працюєте для дітей із дітьми, а тому, що ви працюєте, як кажуть, в новітніх системах, так? По-новітньому. Розкажіть нам, будь ласка, про ці всі проекти цікаві, які зараз відбуваються на базі вашої бібліотеки. Так, я почну з того, що дійсно бібліотека відзначила свій 75-літній ювілей, і для установи це є ювілей. Це є погляд, це є можливість оцінити, що було зроблено, і намітити якісь плани все-таки на майбутнє. Бібліотека починала в цьому приміщенні, де вона знаходиться, вона 75 років, 45-го року, так от бібліотека, де зараз приміщення на Міцкевича, це був Польський Сокіл, і в 45-му році почала діяти бібліотека. Дуже пощастило, бо так, будівля дуже гарна, гарно, казковий будиночок такий, так. І починали з 3 тисяч читачів, зараз ми маємо 10 тисяч читачів, жителів міста і районних ближніх центрів і міст, сіл, діти мають можливість нас брати літературу. І хочу сказати, що бібліотека намагається бути сучасною. Звичайно, карантин, пандемія внесли якісь свої корективи, але бібліотека завжди намагалася робити все, все, щоб діти любили читати, діти, щоб йшли до бібліотеки, щоб їм там було комфортно, затишно. І хочу сказати, що бібліотека – це не тільки місце, де ти прийшов, взяв книгу і пішов. Насамперед, ми намагалися завжди створити комфорт, затишок. Ми намагалися зробити все, щоб діти полюбили читати, щоб вони полюбили читати читання і книгу, щоб вони приходили з великим задоволенням. Ну, в бібліотеці завжди панує така особлива атмосфера добра, затишку, якогось такого милосердя. А саме основне, що там не тихо зараз, це не десь таке місце, де діти повинні тихенько прийти в куточку там постояти. Ми намагаємося масовими заходами, проектами, своїми діями зробити, щоб дітям було весело.
весело. Діти в бібліотеці граються, діти в бібліотеці співають, танцюють, діти малюють. Ми проводимо майстер-класи шумно і галасливо. Це десь трошки було до пандемії. Зараз, звичайно, корективи вносять цей ковід і в бібліотечну справу. Якийсь час ми трошки були закриті. Тепер ми працюємо на обслуговування читача на абонементах, але ми дуже велику активну роботу проводимо онлайн. У нас є своя сторінка, бібліотечна сторінка на Фейсбуці, ми маємо свій сайт, ми намагаємося все це дітям доносити. Насамперед хочу сказати, що бібліотека – це є надання інформації для дітей корисної, важливої, правдивої інформації, яка для дітей доноситься нешкідливої, навіть десь в такій мірі. Ми намагаємося, щоб діти були в курсі подій літературних, історичних, державних, щоб вони знали сучасних письменників, щоб вони в курсі були, які книги друкуються, які сучасні книги. А зараз дуже гарно багатих книг. Книг приходить дуже гарно, письменники гарні, сучасні, пишуть для дітей, і ми намагаємося дітям це донести. В першу чергу діти повинні знати, що ці книги є, їх можна прийти взяти. Ми їх заохочуємо прочитати ці книги. От зараз в період пандемії, ми такі онлайн-читання, ми зачитуємо відривки книг, ми їх зацікавлюємо, ми їх закликаємо. Обмежені доступи на абонементах, але ми намагаємося все зробити, щоб діти прийшли і знали, що такі книги є. Хочу у вас дітки до якого віку обслуговуються? До 9 класу. До 9 класу, так. Але якщо в нас є література, яка може забезпечити бажання читати там 10 чи 11 клас, ну, програмової літератури, в нас дуже великим попитом користується і програмова література, тому що на літо задають дітям читати от ці списки літератури, в нас як приходить червень місяць, нас хоч аншлаг, стоять черги, література записується на невеликий термін, і ми просимо дітей залишати, ну, контакти є, бо це читацькі квитки. Це те, що вони повинні прочитати, це зобов'язання. Але я пам'ятаю, в дитячі роки, коли ми, от я була дитиною, так, книжок тоді так багато не було в магазинах, тоді це був такий дуже величезний дефіцит, і щоб прочитати якусь таку одну, ну, якусь там книгу, так, цікаву, то вибудовувалася велика черга, яка тягнулася на місяці, треба було записати. Десь тепер от я просто хочу дивитися, сучасні діти чому віддають перевагу? От яка книга, якби так сказати, найбільше читаєма? От у них, у сучасних дітей? Який автор, можливо? Дивіться, почну з того, що все-таки ми завжди, такі є всеукраїнські соціологічні дослідження, книга року визначається, наприклад, і діти пишуть свої побажання, отакі анкети, анкетування ми проводимо, що ви любите читати, чи що вас цікавить, чи от що ви прочитали і вам сподобалося. От навіть в межах України, я не кажу тільки в межах нашої області, чи цей, книга номер один «Всеволод Нестайко». Письменник, так, всі діти його люблять, всіх поколінь. Діти люблять читати Всеволода Нестайка. Діти дуже люблять і Андрусяка, і Прохаська нашого, і Жидана, і Галина Малик, і Зірка Мензетюк, і Галина Вдовиченко. Це наші сучасні письменники, я навіть всіх не можу зараз назвати. І книга номер один все-таки «Гаррі Поттер». «Гаррі Поттер» – це читаємо книга, це от за нею в нас і є черги, і в нас оті частини, там ми видзвонюємо, ви скоріше прочитайте, бо вже там прийшли за нею. В нас є всі частини, але навіть в кількох примірниках, там по 5, по 10, навіть там першої частини 7 примірників, там другої. Вона вся розходиться. Це великі книги, правда? Відносно. Ну, для дитини. Так. Як заставити дитину, заохотити дитину читати? У мене син, якому 10 років, дуже тяжко з тим, що в нього є гаджет, з тим, що в нього є навчання, з тим, що він любить футбол. Читати – це дуже важка історія. Як спонукати, чим спонукати? Ну, от крім Гаррі Поттера, тому що він великий. Значить так. Навчити, заохотити дитину до читання – це не одномиттєво, не одноосібно. Це так, сім'я, школа і бібліотека. Це має все в комплексі спрацювати. Ви повинні самі брати книгу до руки, для свою книгу читати. Ви повинні сісти з дитиною, бо дай 10 хвилин на день від малого дитині почитати, коли він ще дуже маленький. Потім знову заохочувати дитину, привести до бібліотеки. Цей момент я вже упустив. Ну ви ще нічого не упустили. Можна, приведіть дитину.
дитину до бібліотеки. Повірте, в нас такі є дуже часто такі моменти. Приходять діти і бачать різноманіття книг, і вони і хочуть цю книгу. А це виявляється, є такі книги, а виявляється, о, які красиві книги. Напевно, брак інформації, що є дуже гарні книги, гарно ілюстровані, з гарним текстом, з таким цікавим текстом і з дуже такою корисною інформацією. І дитина сама, як поринає в цей світ книги, вона обирає, а що ж би мені цікаво? От у мене внучок, другий клас, от він там, о, динозаври, про динозаврів. І він побачив цю книгу, він взяв, і він вже почав її дивитися, він вже заохотився. Треба дати дітям волю прийти, подивитися. Ну, можливо, за першим разом це не вдасться. Можливо, треба 2-3 рази. Не насильно, а от так знайти якийсь контакт такий і зацікавити дитину. Ми, як бібліотекарі, ми що робимо? Ми дуже контактуємо зі школами, з різними. І ми приводимо дітей до бібліотеки. Ми різноманітні заходи проводимо, щоб діти себе комфортно в бібліотеці почували, щоб вони призвичаїлись до тої ситуації, до тої обстановки в бібліотеці, щоб вони себе вільно почували, щоб вони знали розташування книг, фонду. А їм тоді цікаво. Ми різноманітні конкурси проводимо. Ми не тільки читання, ми і малюють діти, і от ми, конкурс малюнку, і конкурс фотографії, і різноманітні майстер-класи. Навіть ми відеоуроки йоги для дітей от зараз під час карантину ми проводили. Це дуже на превеликий жаль, в межах нашої програми ми не можемо довідатися про всі цікаві проекти, які відбуваються у вас на базі вашої бібліотеки, пані Ірина. Ми щиро дякуємо, що до нас прийшли. Ще раз вас щиро вітаємо з високою нагородою. І на превеликий жаль, мусимо прощатися з вами, тому що у нас вже є ще один гість, яким ми теж хочемо вас познайомити. І, до речі, напевно, от наступний наш гість тобі більш детально розкаже, як привчити дитину читати, з якого віку можна вже і треба привчати дитину читати художню літературу. За кілька хвилин в нашому павільйоні новий гість. Дізнайся про свою суперсилу. Ти чуєш, що багато людей у світі захворіли на новий вірус, але це не означає, що захворієш і ти. Слухай поради дорослих і сам допоможи їм. Ти можеш озброїтися проти вірусу. Дивись як. Не торкайся очей, носа та рота немитими руками. Мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до 30, тоді руки точно будуть чистими. Не їж сире м'ясо та яйця. І взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. До людей, що кашляють, чхають або мають нежить, не підходь ближче, ніж на 3 кроки. А якщо погано почуваєшся, відразу скажи про це дорослим. Тож, не торкайся обличчя немитими руками. Миючи руки, рахуй до 30. Пам'ятай про 3 кроки. Їж лише те, що приготували дорослі. Все це твоя супергеройська зброя проти вірусу. Триває програма «Сьомий поверх» на обласному телебаченні Галичина, і ми продовжуємо сьогодні спілкуватись із, як на мене, дуже цікавими і різнобагатогранними гостями. І зараз в нашій студії незвична гостя, людина, яка впроваджує дуже передові і нові методики в систему освіти, скажімо так, змінює нашу систему освіти. Можемо так сказати правильно? На гостях Віталіна Маслова, засновниця аутдор-садка «Франківські вулицюги», також засновниця Міжнародного благодійного фонду «Творча Криївка». Також педагогиня вальдорфської методики. Це садок, який діятиме за межами приміщення. Як це ми зараз з вами почуємо? Отже, це є вальдорфська методика. Що це таке взагалі? Скажіть нам, будь ласка, пані Віталіна. Добрий вечір. Це так виглядає, як такий тест, знаєте, для акторів, чи ви можете це все вимовити. Вальдорф, аутдор, та, якісь незнайомі слова. Насправді все дуже просто, і я, може, пару слів спочатку скажу, чому я раптом вирішила цим займатися, та чому вальдорф. І насправді до війни, до Майдану я
була педагогом, я вальдорфський вчитель. 15 років я працювала в вальдорфській школі, і 12 з них я викладала майбутнім вчителям також. Тому що для того, щоб бути викладачем вальдорфської школи чи вихователем вальдорфського садочку, замало просто отримати освіту педагога, треба ще і якби заглибитися в то, що це є за методика, тому що навіть зараз, коли вже майже 30 років вальдорфська педагогіка існує в Україні, а в усьому світі вже 100 років, для багатьох людей вона виглядає так незвично. Та? От, і, ну, на жаль, трапилося так, що і Майдан, і війна, і те, що там я як фахівець знадобилася зовсім в іншій сфері, тому що якраз 7 років тому було засновано наш благодійний фонд «Творча Криївка», і ми так досить інтенсивно працювали з допомогою людям, які постраждали від війни. Тобто, в першу чергу, це підтримка учасників війни, їхніх родин, родин загиблих. І на основі антропософсько-антропологічного такого підходу до людини, який використовується в вальдорфській школі і в садочку, я розробила власну систему психологічної підтримки людей, які зазнали якихось кризових подій. От. І працювала з цим. А оскільки ми вже, от, оскільки ми вже 2 роки живемо у Франківську, і в мене є маленькі діти, от захотілося, крім того, що ми займаємося такою благодійною, серйозною роботою, зробити ще один проєкт, власне, для дітей. Проєкт, в якому я могла б віддати людям свій досвід, який я маю як вальдорфський педагог і як вальдорфський викладач для дорослих. От, оскільки діти маленькі, і це, в принципі, логічно, що там відкривати щось, основувати щось нове, ми почали саме з садочка. Та? І от якраз карантин, як ви, напевно, відчули, от я трошки так підслухала попередню розмову, що у вас 10 років дитині, та? Ви відчули, напевне, що карантин – це те, що якби примусило суспільство усвідомити, що звична нам педагогічна система, вона, ну, як би це так м'яко сказати, не погано працює. Зараз. Та? От зараз вона так, вона от, і багато з батьків для себе відкрили, що виявляється, школа перетворилася з місця, де діти чомусь вчаться, на місце, де контролюють, наскільки добре батьки навчили дітей. Та? І садочок – це вже зовсім не садочок, а така маленька школа. Та? Що коли мені кажуть, як ви дітей не вчите писати і читати в садочку? Та? А що ж ви робите? А чому ж ви їх там вчите? О, давайте ми відразу відповімо на питання, що ж ви робите? От конкретно. Одразу я можу сказати, що перший пункт, що в вальдорфських садочках, і оскільки ми почали працювати саме за вальдорфською методикою, дітей нічому не вчать, тобто уроків немає. Але насправді вальдорфський садочок – це місце, де діти впродовж перебування там багато чому навчаються. Тобто різницю ви чуєте нюансів, так? Навчаються. Їх не вчать. Але навчаються. Тобто нема такого, от дітки, зараз у нас буде урок, і ми будемо вас дресирувати, щоб ви вивчили віршик. Так? Цього немає. Діти навчаються. Тобто в вальдорфському просторі педагогічному створюється таке поживне середовище. Ви знаєте, як вчаться маленькі діти, які ще не ходять до школи? Програмний приклад вам приведу. Якщо ми хочемо дитину навчити переходити через дорогу на зелене світло світлофора. Ну, волоцюги, так і називається садочок, волоцюги. Чекайте, чекайте, волоцюги – це до аутдору. Давайте поговоримо спочатку про методику. Та, що, якщо я хочу, щоб моя дитина переходила дорогу на зелене світло, навчилася там дивитися ліворуч, праворуч, я можу вибрати 2 шляхи. Я можу її лекції читати і розказувати, як це правильно робити. Та? І це буде вчити. Я можу створити умови, в яких дитина навчиться сама. Як це зробити? Переведи мене, будь ласка, через дорогу, тримаючи дитину за руку. Ні, це вже другий етап. Перший етап – це самому діяти по тих правилах, яких я хочу навчити дитину. Тобто діти дошкільного віку найбільше навчаються в світі не з того, що ми їм розповідаємо, а з того, що ми робимо. Діти нас імітують, діти наслідують, діти беруть дорослих, в першу чергу батьків, за приклад. Та? Де якщо бере приклад з птахів, Роман розповідав, що його дівчинка, яка пішла в перший клас, побачила, що є якісь такі казкові чи не казкові персонажі, які вміють літати, і прийшла за питанням: тато, а я можу теж літати, як птахи? Ну, це вже такі от казки, це вже життя в фантазії. А якщо говорити про якісь прості речі, що насправді ми ніколи не зможемо навчити дитину переходити правильно дорогу, якщо ми це робимо неправильно, так?
І перше, що важливе в оточенні маленьких дітей, що все, що ми хочемо, щоб вони цьому навчилися, ми робимо самі. Так? Тобто, якщо я хочу, щоб діти вчилися, наприклад, шити, ми сідаємо, і дорослий так це зацікавлено робить, що дитині самій хочеться прийти, і теж це, пам'ятаєте Тома Сойера? Так? Пам'ятаю. От десь от приблизно так. Тобто, якщо я хочу, щоб діти навчилися співати, я буду співати, вони будуть слухати, їм захочеться це робити. Якщо я хочу, щоб діти малювали, так? Треба створити такий простір, де сидить вихователька, і вона так захоплено малює, що дитина підходить і теж, я хочу. Та, от до вашого питання про читання, як діти вчаться читати? Якщо тато ввечері сидить в кріслі, читає книгу. В телефоні. Та, і він цією книгою захоплений. От, і, а тобто, то тато дитині... не бере книжку, а хоче, щоб дитина хотіла читати. От, о, тобто, якщо говорити от саме про те, що потрібно маленькій дитині до школи, от, що нам треба створити? Нам треба створити таке поживне середовище, де дитина бачить хороший приклад. І це перегукується, наприклад, з японським підходом до виховання дітей. Ви, напевно, знаєте, та? Що дітям до певного віку в Японії нічого не забороняють. До 7 років, здається, так? Чи до 5, от як вони підуть до школи. Чому? Тому що японці, вони себе поводять навіть наодинці так, що це відповідає стандартам поведінки. Я маю на увазі дорослі японці. І в маленької дитини, в неї немає поганого прикладу навколо. Та? Вона щось робить не так, як дорослі, але кожен день вона бачить позитивний приклад. Вона якби вбирає це в себе, а як же ж треба себе поводити? І це не на рівні інтелектуальному. Та? Тому що зараз багато хто з батьків вважає, що треба розвивати дитину інтелектуально. Насправді ні. Треба починати з бази. Та? Перше, чого треба починати, це зберегти здоров'я дитини. Друге, чого треба починати, це створити безпечні умови, де дитина себе почуває захищеною, де вона розуміє, що ці дорослі люди навколо мене, вони надійні. Вони мене люблять, вони все знають, вони все вміють. Та? Тато вміє все. Ви зараз про піраміду на слово говорите. Так, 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 абсолютно вірно. Пані Віталіна, у нас буквально 2 хвилиночки, тому про вальфдорфську методику ми вже зрозуміли. Тепер давайте все-таки про аутдор-садок. Так, про аутдор-садок поговоримо. Тобто ми використовуємо вальфдорфську методику, це можна погуглити, школі і садочку вже 100 років, дуже багато матеріалів існує, але було прийнято рішення і до речі, карантин також вплинув на прийняття цього рішення, що ми по максимуму з дітками будемо проводити час на свіжому повітрі. І є такі лісові садочки, які виїжджають на природу, і діти там бавляться на природі. Але для мене особисто от ключовим рішенням було саме те, що наш садочок, Франківське Волоцюги, це так перегукується з Андруховича Вагабунду, та? Дуже сильно, Вагабунду це теж Волоцюги, що це така блукаюча мандрівна група дітей, для яких Івано-Франківськ – це їхній дім. Оце було моє таке, знаєте, перше дуже сильне враження, коли я приїхала в Франківськ, що оці вулички, ці будинки, ці сквери – це начебто коридори, кімнати, тобто щось таке дуже домашнє. І в нашому проєкті діти досліджують свій дім, своє рідне місто. Тобто це садочок без приміщення? Ми маємо партнерів, і ми маємо місця, куди ми заходимо в гості. Ну, наприклад, от всі батьки питають про туалет. Так? Угу. От. Ми маємо партнерів, де ми проводимо заняття, які не можна провести на дворі. Я дуже вдячна Франківській станиці пластовій, це наші там, партнери номер один, які нас підтримують. 23 ресторани, це теж така мережа, яка нас підтримує, промприлад, реновація. Вони своїм приміщенням нас підтримують. Тобто ми по всьому місту, ой, і ще краєзнавчий музей. Тобто у нас частина активності з нашими дітьми буде відбуватися на цих локаціях. Та, що всі а скільки заняття? Часу триває це? Батьки вам приводять на цілий день чи на якийсь проміжок часу? Поки що ми запустилися в такому тестовому режимі. Це 3 на тиждень ми працюємо. Понеділок, середа і п'ятниця. І працюємо в партнерстві з першим франківським лісовим садочком, який працює по вівторках і четвергах. Тобто якщо батьки хочуть перекрити весь тиждень, наприклад, вони можуть 3 дні з волоцюгами волоцюжити по місту і 2 дні за містом в лісовому садочку. В перспективі, звичайно, я це бачу повноцінним садком на весь день, але це другу половину дня вже варто проводити в приміщенні, щоб діти могли спати. Та, от. Але поки що це виглядає так. І, скільки годин? З 9 до 1 години, тобто дітки обідають вдома також.
для того, щоб зробити садок, який може в приміщенні приймати дітей і годувати їх, це дуже тривалий такий процес ліцензування. Так? І в час карантину це така нестабільна діяльність. Тобто ми працюємо на вулиці. І перше свято, яке ми будемо святкувати, це така окрема тема, так? Тому що вальдорфські свята дуже відрізняються від того, що там з нашого ще дитинства, що таке свято в садку. Так? Наше перше свято таке буде чарівне, свято ліхтариків цю суботу. І що важливо і принципово, що це свято сімейне. Тобто ми запрошуємо не тільки дитину, а запрошуємо взяти участь всю родину. Скільки дітей у вас на сьогоднішній день? І хто викладає у вашому садочку? Дітей записано от на сьогодні, включаючи мого середнього сина, 10. Ми маємо партнерів, тобто як основний вихователь, як людина, яка веде групу, зараз виступаю поки я, тому що я єдина маю вальдорфську освіту і можу говорити про те, що я дійсно працюю за цим методом. Є організаційна група, до якої належать дві мої помічниці і ініціативна мама, яка вже не перший проєкт робить для своїх дітей, такий нестандартний, неформальної освіти. Наші дві помічниці в майбутньому стануть вихователями, вони отримують вальдорфську також освіту педагогічну. І я сподіваюся, що проєкт буде розширятися, тому що, от, чесно кажучи, робити групу дітей більшою, ніж 15 чоловік на двох дорослих, на двох педагогів, я не бачу сенсу. Тоді немає можливості дійсно в цьому індивідуальному підході. Але в перспективі я бачу, що ми можемо відкрити до 5 груп, які на різних локаціях будуть працювати по всьому місту, тому що для мене важливо і принципово, що дитина йде до садочка пішки. Що цей сквер, чи парк, чи от там певна відправна точка, з якої ми починаємо мандри сьогодні, та? Що до цієї точки дитині не треба їхати на машині. Та? Що вона з дому, з маленьким рюкзачком, в якому лежить все необхідне, вона сама за руку йде з батьками до нас, та? Пішки. І додому вона також повертається пішки. І що з тих 4 годин, які ми спілкуємося, ми їх проживаємо, ми мандруємо по місту, вчимося разом чомусь цікавому, так співаємо і граємося дуже багато. Що з 4 годин 3 години ми проводимо на свіжому повітрі. Пані Вікторіно, велике вам спасибі. Система, до речі, доволі цікава. Ну, принаймні для нас, тобою, Роман, ми вперше про це почули, так? Я думаю, що і наші глядачі, які вперше про це почули, теж хочуть більш достеменно знати про це. Отже, маєте можливість, відкривайте Ютуб, цікавтеся, можливо, захочете віддати в цей садочок своїх дітей. Ну так, нас на Ютубі, на жаль, поки що немає каналу. Основний канал комунікації з батьками, яким цікаво, чим ми займаємось, і вони би хотіли, наприклад, спробувати привезти своїх дітей, це сторінка на Фейсбуці «Франківські волоцюги», дуже легко запам'ятати. Значить, так ми і зробимо, відразу підемо шукати. Ми дякуємо всім, хто був з нами. Це була програма «Сьомий поверх». Ми говорили про садок без приміщення. Ну, наразі ми прощаємося, тому що вже «Сьомий поверх» на цьому тижні завершив свою роботу. Зустрінемося в понеділок о 17-й годині на каналі «Галичина».